Пані Надію, ви з початком повномасштабної війни Росії проти України з 24 лютого працювали на евакуаційних рейсах. Так. За власним бажанням, чи що робили до цього, яким чином опинилися саме на цьому напрямку? Ну, скажімо так, можна сказати, і за власним бажанням, і не зовсім. Ми 23 лютого виїхали на поїзді 120 у стандартний графіковий рейс. Війна нас застала по станції Жмеринка. Коли я здала зміну, буквально 5 хвилин вдалося поспати, будуть мене напарник, каже, війна почалася. Трішки було нерозуміння ситуації, трішки було страшно, ну, але взагалі більш нерозуміння. Ми приїхали до Львова 24 лютого, в місті більш-менш все було спокійно, люди дуже, мабуть, здивовані, але паніки як такової не було. Також графіком повернулись до Запоріжжя 25-го, поїхали знову в графіковий рейс з поїздом 72-м Запоріжжя-Київ. А от уже в Києві ми були 26 лютого, почалась масова евакуація. І отак от з рейсу по графіку ми плавно перейшли в рейс евакуації. Задайте, будь ласка, оті перші ваші емоції, от коли напарник вас розбудив і сказав, що почалася війна. Як реагували? Чи вже знали чітко план, що робити, алгоритм ваших дій, чи попереджали пасажирів? Абсолютно не було ніякого плану, більше була якась недовіра, нерозуміння того, що відбувається. Ну, ніхто не міг в це повірити, що взагалі таке можливо в 21 столітті в нашій країні. Ну, всі залипли в телефони, пасажири також повиходили з купе, всі між собою, ніхто не розмовляв між собою, всі передивлялись новини, всі не могли взагалі повірити в те, що відбувається. Ну, у нас таке саме було, такий самий стан, як у пасажирів. Коли почалася евакуація, знали, що таке евакуаційні рейси і як себе поводити? Абсолютно ні. Скажімо так, на той час інструкцій на цю тему в нас не було. Ми працювали на своєму робочому місці. Ми знаємо, як працювати в критичних ситуаціях, але до війни нас от не підготували трішки. Ну, все вже було по ходу роботи. Що таке евакуація? Чи була вона цілодобова, чи, можливо, у вас були якісь години, аби дійсно перепочити? Ні, не було. Ми приїхали до Києва 72-м поїздом, ще графіком, це було 26 лютого, мали відправитись на Рахів 55-м поїздом графіковим. Нас виставили в парк в Києві відпочинку, ми мали там бути до вечора, але десь о 12 годині нас знову виставляють на перон, ми відкриваємо двері, стоять люди, які кажуть, ми їдемо на Рахів. Ну, дуже цікаво, ну поїхали. Начальник зізвонився з диспетчерами, нам повідомили так, що дійсно починається евакуація, ми їдемо на Рахів, уже евакуаційно, без як такового графіку. Ну, так от воно і відбувалось. Як люди себе поводили? І чи був шквалт людей? Людей було дуже багато. Це була неймовірна паніка, сльози, крики. Ну, єдине, що запам'яталося, це просто величезний натовп, який себе не контролює. Не контролює через страх. Ти це все бачиш, ти це все намагаєшся якось заспокоїти, але по суті це неможливо. До того, як люди заходили в вагон, до того, як ми зачиняли двері, це було щось страшне. Знаємо, що люди йшли на евакуацію, хтось з речима, потім ці валізи викидали. Чи бували такі випадки, що дійсно не поміщалися речі і ви от просили людей залишити? Бували. Це були неподомакі випадки. Доходило до скандалів, на нас ображалися, нам грубили через те, що кожна людина ж бережи свої речі. Це щось там, якась валіза, там щось дуже цінне, але пріоритети в нас були трішки інші, тому на речі особливо уваги не звертали. А як діяли, якщо в випадку бачите, що людей забагато і вони вже не влазять у вагони? Що робили? Зачиняли двері. Це було найтяжче. От на той момент це було дуже важко морально, тому що ти ще коли поїзд виставляють на перон, ти бачиш цей натовп, ти розумієш, що фізично їх забрати всіх не можеш. Ти бачиш цих дітей, ти бачиш цих мам, які плачуть, які бояться, і ти розумієш, що комусь із них тобі доведеться сказати, що вони лишаються. Бувало таке, що ми зачиняли двері, я йшла в купе, плакала, вмивалась, а потім виходила до пасажирів, тому що морально це було дуже складно. У нас в пріоритеті були жінки з дітьми, тому ми на пероні намагались фільтрувати, відсіювати, садити лише жінок з дітьми. Бувало таке, що величезний натовп, я там бачу там за головами маленьку дитинку, мені цю дитинку передають в руки, я віддаю її в вагон, а потім кажете про маму, от її дитинки мені пропустіть. Тому що в натовпі я розумію, що вона не пройде, а дитина лишиться. Чоловіки майже не їхали. Бувало таке, що доводилося на когось прикрикнути, десь притупнути ногою, тому що людина в стані стресу, в стані страху, вона ж себе не контролює.
Після того, як люди заходили в вагон, як ми вже відправляли, всі заспокоювались, підходили, обнімали, плакали, вибачалися. Але те, що творилось на пероні, ну, звісно, ми не могли це контролювати, ні на кого не ображались ні в якому разі. Людям страшно, а ми на роботі. Чи бувало таке, що губилися? От, наприклад, знаєте, дітей дають, аби діти врятувалися швидше, посадити на потяг, а десь батьки або в іншому вагоні, або залишились, не встигли зайти? У нас, на щастя, ні, але бували неподалекі випадки. У нас був випадок, коли у нас мама вийшла на пероні, на проміжній станції, ми їхали з Запоріжжя на Хельм. Не пам'ятаю, яка була проміжна станція, змінювала локомотив. Тобто там було, не було як такого висадки-посадки пасажирів, це просто технічна зупинка. Мама вирішила вийти придбати їжі. І лишилась. І в мене в вагоні лишилось троє маленьких діточок. Це дякувати Богу черговим по станції, які посадили цю маму на машину до волонтерів. У нас машиніст зв'язався з цією станцією, ми зупинилися на перегоні, чекали, поки мама дожене поїзд. Ми між собою сміялись, кажу, не завжди хотіла багато дітей, тепер у мене буде троє. А якось з документами? Тому що не всі люди мали при собі документи, чи пропускали без документів, чи якось перевіряли? Та які там документи? Ніяких абсолютно, ні документів, ні сертифікатів. На той момент навіть не було змоги це все перевірити. Лише після відправлення намагались перевірити, чи це дійсно громадяни України, чи це не росіяни, ну, або громадяни інших країн. А траплялося таке, що проходили громадяни інших країн? У нас навіть була жінка з російським паспортом. Ну, трішечки така цікава історія була. Вона їхала зі своїми синами, сини громадяни України. Вона, ну, майже все життя прожила в Україні, але вже мала дозвіл на проживання, але громадянка Росії. Що робили? Чесно, все, щоб її ніхто не з'їв. Наші громадяни були настроєні дуже так от категорично, але, слава Богу, всі доїхали цілі, здорові, неушкоджені, але на неї дивились, ну так, дуже скептично. Як було з їжею, з водою? Чи якось допомагали людям, хто там їхав, чи поїсти, чи гарячого попити? Гарячий чай на залізниці є завжди, навіть на евакуаційних рейсах це був не виключення. А з їжею, по-перше, дуже допомагали волонтери. Їм низький уклін, велика дяка, це святі люди, особливо на вокзалах Хмельницькому та у Львові. Я взагалі не розумію, як вони це все пережили, звідки в них було стільки сил, наснаги працювати. Тому що працювали 24/7 в телефонному режимі, ми з ними зідзвонювались, вони питали, які в нас є потреби, вони підносили їжу і поїзній бригаді, і пасажирам. Дуже багато чого допомагали саме волонтери. А бували такі випадки? Я розумію, що всі намагалися виїхати, скажімо так, з прифронтової території. А бувало, що і назад люди поверталися? Бувало. Дуже багато в перші дні поверталось хлопців за кордону. Це було дуже дивно, але ми пишались ними. Вони повертались, тому що в країні йде війна, і замість того, щоб тікати, вони повертались стати до лав Збройних сил України. Чи не було вам особисто страшно їздити? Оскільки знаємо, що в один із днів обстрілів, коли окупанти обстрілювали Запоріжжя, і по одному з мостів їхав потяг, і повилітало скло в потязі. Чи знали про такий випадок, і чи вам не було самій страшно працювати? Ми про цей випадок, звісно, знали. Це наш 120-й поїзд з сполученням Запоріжжя-Львів. Там працювала наша бригада нашого резерву, наш начальник нашого резерву, звісно, знали. Страшно? Звісно, було. Ми ж всі живі люди, нам всім зараз страшно. Але ж це не вихід просто боятися і сидіти вдома. Ми прекрасно розуміємо, що у нас є робота, яку треба комусь робити. А як себе заспокоювали? Як себе брали в руки? Чесно, перший місяць у нас не було часу боятись. Страшно вже було, коли додому приїхали. Ми повернулись під евакуацію після цих всіх рейсів 19 березня, і нас в Запоріжжі якраз запровадили комендантську годину на 3 дні. Було якось так незвично, ми уїхали з нормального живого міста, а повернулися просто в військовий стан. І це було, по-перше, незрозуміло, дивно, страшно. Ну, нічого, звикнули. Не так давно були масовані обстріли Запоріжжя, і люди знову хотіли евакуюватися. Були черги і на залізничному вокзалі, і таксі люди виїжджали, і на власних автівках. Чи от знову була така, скажімо, можливість масової евакуації, і чи вас попереджали, що, можливо, знову-таки будете нон-стоп на евакуації? Ні, зараз такого вже немає такої паніки, все більш організовано, всі служби працюють, і вже певний алгоритм дій для таких ситуацій. Тому більше такої паніки і тисню вже не буде однозначно. Коли починалася евакуація, у вас самої не було думки евакуюватися, оскільки у вас ж також є дитина? На той момент ні. Ми працювали в такому режимі, що не було часу зупинитись, злякатись чи просто подумати. Треба було просто працювати. Це було на автоматі, ніхто про це не задумувався. Які найстрашніші моменти з евакуаційних рейсів вам запам'яталися, так знаєте, закарбувалися в пам'яті, що не можете викинути з неї? Мабуть, перші пару рейсів на вокзалі в Києві.
далі вже, коли були військові, поліція, вони намагалися стримувати натовп, вони намагалися якось огороджувати поїзні бригади, а спочатку їх не було. І коли ти виходиш на перон, дивишся на цих всіх людей, ти розумієш, що навіть якщо ти зараз впадеш, тебе ніхто не підніме. Було страшно. Тиснява була страшенна, було насправді страшно. Як бригада справлялася? Всі вкупі чи бували, знаєте, скільки люди всі різні, хто дійсно міг почати панікувати і вам доводилося когось, можливо, прикривати? Ні, у нас бригада неймовірна, тому всі працювали як один. Я не можу ні про кого сказати, що хтось пасував, бо, звісно, всі боялися. У нас є в бригаді хлопці-дівчата з Мелітополя, з Якимовки, з Васильівки, тому перші тижні було страшно, коли ти знаходиш, я їх прекрасно розумію, ти знаходишся на роботі, а вся твоя родина, вона там. Немає ні зв'язку, немає ні змоги дізнатися, що з ними. Так, але люди тримались. Трималися як один, ніхто навіть думку не допустив, що можна вийти і просто кинути роботу. Попри те, що була дійсно паніка, стрес, тиснява, чи були, можливо, і кумедні історії, які вам запам'яталися? Дуже цікаві дітки. От дітки, вони завжди в будь-якій ситуації, вони цікаві, вони по-іншому сприймають світ, вони по-іншому сприймають те, що відбувається. Коли вони заходили до вагону, так, всі плакали, всі виридували, бо вони маленькі, вони не розуміють. Але в вагоні це було щось. Це були наші сонечки, коли не дивився, не розумів, для чого ми це все робимо. Була дівчинка, яка тримала свого маленького кошенятка, з якого їй подарували на Новий рік, і вона з ним просто не розставалася. Була дівчинка зі свинкою, з тваринкою, просто з живою свинкою. І вона також з нею, вона нас з нею знайомила, вона ходила з нею по вагону. Ну, багато було таких. Була в нас дівчинка з Києва, їхала, також дуже плакала на пероні, ми назвали її куколкою. Ну, так от вона у Львові заплакала, сказала, що все, без тьоті не вийду, взяла мене за руку, вона плакала, хвилювала, що тьотя ж в безпечне місце не виходить, а вона виходить. Ми їй чесно пообіцяли, що тьотя ще діточок забере, а потім повернеться до неї. Було таке. Ще у нас був випадок, наш начальник поїзду, він такий серйозний чоловік, завжди строгий. І цей серйозний дядько сидів в купе на маленькій сідушечці. До нього зайшли дві дівчинки маленькі, присіли біля нього, дві сестрички, і одна уснула. І цей серйозний дядько більше години сидів, навіть не дихав, щоб не розбудити цю дитинку. Так що, ну, ситуації різні, але в основному пов'язані з дітьми. Зараз, коли минув час масової евакуації, як бачите по своїх рейсах, є ще люди з-за кордону, можливо, з інших регіонів України повертаються до себе додому? Так, дуже багато людей. За кордоном повертаються, з Західної України повертаються. В основному до Запоріжжя. На окупованій території, ну, мені не траплялись такі, можливо, не спілкувалися зі мною, але мені не траплялись такі люди, що повертаються на окуповану територію. А от Запоріжжя багато повертається. Ви 15 років працюєте на залізниці. Чи траплялося вам, оскільки антитерористична операція, а власне війна, почалася у 2014 ще році, чи тоді траплялися евакуації? Ні, тоді евакуації не було. Ми застали виїзд людей з Криму, тоді у нас був поїзд. Ми працювали на ньому Київ, Сєвєрополь, Київ, Севастополь. І перші місяці, коли анексії Криму, не місяці, мабуть, навіть перші дні, коли поставили по типу КПП в Джанкої, заходили російські військові, там перевіряли наших громадян, вже тоді було зрозуміло, що якась от нелюбов до них, вона, мабуть, укоріниться назавжди. І тоді масово люди виїжджали з Криму, саме українці та кримські татари. Для вас це на сьогодні більше, ніж робота, чи це от просто робота? Однозначно більше. Ну, я вважаю, що для кожного залізничника це не просто робота. Це стиль життя, стиль мислення. Ну, якось так, це не просто робота. Щось би змінити хотіли? Можливо. Хочеться нових поїздів, хочеться кращих умов, хочеться більше до європейського стилю. Ну, але нам поки що, мабуть, рано. Пані Надія, я вам дуже дякую за розмову і дякую вам за вашу роботу. І вам дякую.